Щодо України, то з часів Київської Русі насправді жінка мала завжди активну позицію. І ми не можемо говорити, що ми є країною, де відсутні традиції рівності між чоловіком та жінкою. Однак, якщо порівнювати статистичні показники і порівнювати їх з європейськими, зокрема, то безумовно ми маємо певне відставання. Ну, можна подивитися на певні цифри. Перш за все, відомо, що 65% виборців в Україні складають саме жінки. Якщо ми подивимося на парламент, то їх представництво трохи більше 9%. Якщо подивимося на бізнес, то ситуація також є не досить позитивною, оскільки лише 12 великих підприємств є очолювані жінками, здається, 15 середніх і 26 малих. В той час, коли ми будемо порівнювати ці показники, наприклад, з німецькими, а Німеччина, вона не є лідером європейським, хоча є державою передовою, але в питаннях гендеру не є лідером. Так от, керівні посади в бізнесі займає близько 30% жінок. І починаючи з 1970 року, Німеччина досягла досить великого прогресу в питаннях рівності, запроваджуючи політику рівності. І дуже велику роль в цьому, безумовно, відіграє громадянське суспільство. Так, якщо ми подивимося на статути політичних партій у Німеччині, то ми будемо бачити, що вони також застосовують квотування. Наприклад, зелені мають 50% квоту для жінок. Соціал-демократи 40%, ХДС має 30%. І це досить вражає, оскільки це має практичну реалізацію і в політиці, і в бізнесі, як я зауважила також. Але Україна досить активно імплементує європейські традиції, європейський досвід, зокрема, Міністерство соціальної політики розробило відповідну програму, і 10 жовтня в парламенті був зареєстровано законопроект, який суттєво змінює політико-правові підстави, фактично доктрину в цьому питанні, також вводячи квотування. Зокрема, паритет на заняття жінками рівних позицій з чоловіками в політиці, в органах виконавчої влади, запровадження дискримінації за ознакою статі і так далі.